З особливою метою до Тернополя прибули діти зі сходу України. Приїхали, аби взяти участь у міжшкільному літньому таборі. Ідея його організувати виникла у директора Тернопільської школи номер 16 імені Володимира Левицького Петра Ковча в рамках проєкту «Україна єдина». Відбувається він вперше, триватиме протягом тижня. Місцем для проведення обрали мальовничі Карпати. До співпраці із тернополянами приєднались Маріупольська школа номер 20 та Криворізька школа номер 114. Також взяти участь в таборі зголосились учні першої гімназії польського міста Любомишля. Учасниками табору стали діти різного віку, в основному учні з 7 до 10 класу. Чудова програма на тиждень часу. Ми відпочиваємо, ходимо в гори, пізнаємо край, вивчаємо історію, культуру, природу цього чудового краю. Загораємо і просто насолоджуємося чудовими карпатськими краєвидами. Я от дивлюся зараз на вас і бачу якийсь там, може, острах, може, десь там якусь цікавість, може, десь якусь недовіру. Але я переконана, не знаю, чи ми зустрінемося, як ви повернетеся з Карпат. Я переконана, що погляд буде інший, я впевнена в цьому. Після привітань відбувся традиційний обмін подарунками. Гості із Маріуполя презентували дерево – символ дружби між містами-учасниками табору. А криворіжці подарували сувенір з зображенням найвизначніших пам'яток міста. За словами Ольги Похиляк, міжшкільний табір є чудовою можливістю для співпраці між українськими дітьми. Я вважаю, що так і треба дружити, співпрацювати, набиратися десь досвіду. Це спілкування відбувається вже десь протягом 3 років. До нас приїжджали з Кривого Рогу Маріуполя. І співпраця є з Польщею, а зараз отакий організовується спільний табір. Організатори сподіваються, що відтепер табір відбуватиметься щороку, а кількість його учасників постійно збільшуватиметься. Наступного літа міжшкільний табір планують провести у Польщі.